Ще раз мої вітання. Це тема дня на ЮА Крим. В студії з вами ведуча Лариса Волошина. 11 липня Верховна Рада України ухвалила в першому читанні за основу законопроект 8205 про правовий статус та соціальні гарантії осіб, які незаконно позбавлені волі, заручників або засуджених на тимчасово окупованих територіях України і за її межами. За цей документ проголосувало 235 народних депутатів. Проектом пропонується визначати основні терміни про правовий статус і встановлення соціальних гарантій політв'язнів, чітко визначити сферу дії даних правових норм і положень з приводу даного кола осіб. У нас в гостях Рифат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. І з ним більш докладно ми поговоримо про можливість законодавчого забезпечення гарантування прав і свобод мешканців окупованого Криму. Ну що ж, вітаю вас, пане Рифате. Добрий день. Цей закон майже в останні дні роботи Ради. Так, скидається на те, що приймати вже у другому читанні в цілому його має нова Рада. Чи бачите ви перспективи голосування за подібний закон, враховуючи, що Рада буде строката? Ну, зрозуміло, що було б краще, якщо б цей закон був би прийнятий і в цілому, і вступив би в дію, але незважаючи на те, що він схвалений в першому читанні, я передбачаю достатні такі помітні зміни, які будуть вноситися до другого читання, але це вже буде в роботі нового складу парламенту України. В будь-якому разі я хочу сказати, що відсутність такого закону, вона дуже сильно відчувається на стані кожної сім'ї, яка має політв'язнів або заручників. Я буквально сьогодні підписав листа, як голова Меджлісу кримськотатарського народу, на 27 заарештованих і ув'язнених кримських татар, які останні були за термінами, пам'ятаєте, було 29 облав, 23, потім ще 4, 24, потім ще 3, 27, і це хоча б, щоб держава виділила їм одноразову допомогу. Цей закон передбачає системність. Тобто постійні виплати? Ну, скажімо так, там таких, як виплат, там мінімум, там, ну, скажімо, ті, хто заручниками були або політв'язнями, там будуть виплачені за кожний місяць відсітки і в розмірі однієї мінімальної заробітної плати, але є певні реабілітаційні і інші такі заходи до цих людей. От на цьому тижні в окупованому Криму було знайдено 2 загиблих кримськотатарських підприємця. Це син Мустафи Мустафаєва, кримськотатарського активіста, члена Курултая, Фахрі Мустафаєв. 10 липня він зник. Буквально на наступний день, 12-го, він був знайдений мертвим. І 9 липня на пляжі селища Миколаївка Симферопольського району море винесло тіло Рашита Яг'яєва. І в тому випадку окупаційна преса пише про те, що, мовляв, це побутові речі, що це не політичні вбивства. І тут виникає питання, а чи дійсно це не політичні вбивства? Я сьогодні мав таку розмову з деякими нашими активістами, і ми просто ще раз один одному сказали про те, що в тих ситуаціях, в яких зараз живуть і кримськотатари, і українці в тимчасово окупованому Криму, будь-які такі трагедії, як трапилося з Рашидом Яг'яєвом, його викинуло в море з гір'єю на шиї, вибачте без голови мене. І без рук. Але бачите, але кісті рук, І Фахрі Мустафаєв, я дуже добре знаю цю родину, я не пам'ятаю цього хлопчика, він ще був малий, але батько, він дійсно делегат Курултаю, кримськотатарського народу, вони живуть в Бахчисараї, і його, бачите, через день знайшли вбитим і прикопаним. Я виходжу з того, що яка би не була версія, тут треба бути дуже
подалі такими уважними для того, щоб, скажімо так, вбивство людей не приховувалося би, здавалося би такими логічними, об'єктивними поясненнями. Історія знає дуже багато випадків, коли нібито вбивають людину конкретні люди за конкретними мотиваціями, але ситуація до цього підводиться спецслужбами. Ну, Алла Горська, наприклад, випадки, той же самий, ті ж самі дисиденти, яких знаходили, то вони вішалися, то не вішалися, потім виявлялося, що це було вбивство. Тобто тут ми не віримо про побутові причини, по крайній мірі ми не говоримо, що це так. Ми будемо далі і моніторити самі, і намагатися з'ясувати причини. По крайній мірі, те, що мені вчора вночі доповідали деякі там наші хлопці, які вже проаналізували і телефонні дзвінки, вони отримали від компанії, якимсь чином всі ці вхідні, вихідні, все це поки виглядає все логічно, але ще раз хочу сказати, причини можуть бути абсолютно іншими, і будемо за цим слідкувати. Ну, буквально місяць тому ще кричущий випадок. Місяць тому окупаційна ялтинська преса, Ялтинська газета написала звернення місцевої поліції до громадян допомогти встановити особи людей, які були знайдені в могильнику. Там близько 5 осіб. Всі, виключно виходячи з фотороботів, дуже схожі на кримських татар. Люди без зубів, без пальців, тобто якісь там оці ознаки. От ми говоримо про те, що постійно щось відбувається в Криму. Це нібито як кримінальні речі. Але прокуратура Криму, чи може вона взагалі займатися, Автономної Республіки Крим, займатися розслідуванням таких справ? От що робити, як розслідувати ці справи? З будь-якої події, яка підпадає під фіксацію згідно існуючих кодексів, тобто діючого законодавства України, прокуратура Криму має розпочинати справу і має її з'ясовувати. І в будь-якому випадку вона не може закривати, поки до того, поки не з'ясується до кінця. 99,9% це може бути лише після деокупації Криму. Вчора в Москві відбувся суд Верховний суд Російської Федерації розглядав апеляцію на справу бахчисарайської справи Хізбут Тахрір. Мова йшла про те, що людям дали від 17 до 9 років, і суд мав нібито розглянути апеляцію, і суд зменшив строки, але на 3 місяці. Кожному. І перед цією акцією перед цим судом передувало кілька акцій. Кримські татари, 20 кримських татар, ветеранів кримськотатарського руху вийшли на Червону площу. 7 з них було затримано. Потім під судом на наступний день, 11 липня, були затримані 45, близько 50 людей. 45 людей під судом, які стояли з плакатами «Наші діти не терористи». Що цікаво, от напередодні, коли 10 липня в Москві в офісі Московської Гельсінської спілки відбулася конференція правозахисників, і там представники і Гельсінської спілки, і меморіалу говорили дуже цікаві речі. Вони говорили, що те, що відбувається в Криму, має ознаки тиску системного, що у них немає підстав вважати, що справи по Хізбут Тахрір, тиск на кримських татар, що це якісь поодинокі справи і це припиниться. І більше говорилося про те, що вже можна говорити про те, що Російська Федерація намагається таким чином радикалізувати кримських татар в Криму, бо згідно даних, наприклад, меморіалу, Крим зараз серед Російської Федерації, Російська Федерація і Крим, там, де розглядаються справи Хізбут Тахрір, Крим на 2-му місці, 63 затриманих по справам Хізбут Тахрір, Татарстан 78. Але враховуючи концентрацію мусульманського населення в Татарстані і в Криму, правозахисники говорять, що справа йде, по-перше, по тиск, про радикалізацію, спробу радикалізувати кримських татар, і про нагнітання соціальної обстановки. От всі ці речі, це місяць, затримані, вбиті, знайдені якісь могильники. От що це, на ваш погляд? Дивіться, якщо говорити про територію, власне, самої Росії, там, де живе переважна частина населення, яке сповідує іслам, там Татарстан,
Дагестан, Башкортостан або деякі Кавказькі республіки, то ми маємо говорити про те, що Москва добилася, що вони там повністю прибили відчуття справедливості, ті прагнення тих титульних народів на своїх землях добиватися справедливості, зберігати гідність. І для того, щоб просто підтримувати от той тонус прибитості такої, знаєте, час від часу там дійсно проводять деякі рейди і затримують тих, кого звинувачують або в ісламському радикалізму, або в інших якихось там нібито злочинах. Це для того, щоб просто тримати далі ті народи, які вже дійсно, на великий жаль, і останніми роками вони не можуть зорганізуватися. Щодо Криму, то тут зрозуміло, що окупаційна влада, вона відчуває те, що кримські татари ніяк не схиляють голову, що вони ніяк не приймають окупацію. І тут є ще додаються інші наміри і плани окупантів. Головний план, і він дуже легко проглядується, це зробити так, щоб витіснити кримських татар, як непокірних таких людей, за межі тієї території, за межі Криму, де вони собі будують такий військовий плацдарм. І для того дійсно момент провокації, я його не те, що не виключаю, я теж думаю про те, що вони весь час якимсь чином намагаються до нього дійти. Провокувати таким чином, щоб кримські татари вибухнули, а потім здійснити такі форми, що просто приведуть до того, що їх смітуть з тієї землі. Наскільки можливо, що використовуються кримінальники? Ми бачимо справи по Хізбут Тахрір, це нібито релігійна тема, але наскільки можливо, що зараз окупаційна влада почала використовувати кримінальників для оцих вбивств, для залякувань, нібито побутових. Так же ж вони робили з дисидентами, вони завжди так робили з політичними в'язнями. Ну, по-перше, давайте, і ви це дуже добре знаєте, релігійна тема чи релігійні аспекти звинувачення – це є оформлення тих ситуацій, які російськими окупантами вважаються такими, що порушують їх законодавство окупаційної країни, але там же є люди, які звинувачують Едем Бекіров, нібито терорист, людина, яка спеціально переїжджала з Херсонської області, людина, яка має протез, людина, яка має операції на серце і цукровий діабет, який не можна піднімати 3 кілограми, але з нього роблять терориста, який там вже в Криму заклав схрон, і він мав там підривати всі основи Російської цієї Федерації. Або є і люди, яких зараз просто доводять до майже смерті, як Балух, як Сінцов, який вже там давно на материковій Росії. От зараз для такого додаткового напруження, в тому числі для того, щоб більше налякати людей і через вбивство і таке інше, чи вони використовують кримінальні елементи, я думаю, що тут завжди воно тільки так і було. І коли вони входили, коли вони тільки перші дні вторглися своїми військовими і зброєю, і технікою до Криму, вони ж в перші ряди пустили так звану самооборону. Це і були кримінальні елементи, а зараз вони ще більш на гачку у ФСБшників. Я це раніше повсюду стверджував. Найбрутальну роботу, коли і по їх законах це переступає будь-які норми, в Криму виконує, власне, не ФСБ, тих, кого вони залучають. А залучають вони, як правило, цих членів самооборони Кримської. З нами на зв'язку Борислав Береза, народний депутат України, який в складі тимчасової слідчої комісії розслідував справу вбивства Катерини Гандзюк, і в тому числі в рамках цієї справи розглядалася ситуація в Херсонській області. Вітаю вас, пане Бориславе.
Вітаю вас. От буквально сьогодні ви разом з 3 іншими членами комісії, це Олена Сотнік та Мустафа Найєм, дали брифінг Верховній Раді, де озвучили кілька моментів, які не війшли в звіт комісії офіційний. Там в тому числі говорилося про Херсонську область, про те, що керівна верхівка Херсонської області напряму причетна до того, що сталося з Катериною Гандзюк. Зокрема, ви говорили про те, що в Херсонській області дуже нестабільна ситуація, що там спостерігаються такі речі, як контрабанда, наприклад, наркотиків, зв'язки з тимчасово окупованою територією Крима через перевізників нелегальних. Ми зараз обговорюємо те, що з паном Ріфатом Чубаровим, те, що на території Криму можливо, Російська Федерація починає використовувати кримінальний елемент задля тиску на українських громадян і кримських татар. І от поділіться, будь ласка, що в Херсонській області відбувається? Дивіться, в Херсонській області відбувається зараз, що я не знаю, тому що там деякі зміни зараз проходять. Але в листопаді минулого року та на початку грудня ми побачили, що там дійсно небезпечна криміногенна ситуація. Більше того, можу сказати, що саме завдяки тому, що закривали очі на те, що відбувалося, там процвітала контрабанда риби з України в Росію, там незаконні перевізки були, там дійсно був налагоджений дуже непоганий трафік, наркотрафік. І я розумію, що якщо він був, то до того було причетні правоохоронці, тому що вони не заважали йому. Окрім того, треба було казати про те, що були відверті сепаратистські настрої. І мер, якщо не помиляюсь, Генічинська, він взагалі дозволяв собі такі дуже відверто проросійські заяви. Взагалі, те, що там відбувалося, це має назву мафія. Але в Україні цю назву не використовують. Але ми тоді зверталися до пана Павленка з просьбою, щоб він зустрівся з нами. Ми хотіли йому доповісти про це, але він не знайшов часу та бажання. Тому що відбувається зараз, я не знаю, але результат того, що він позбавився своєї посади, це, мабуть, тому що він не реагував на такі дії, які були. Бо Херсон – це зараз тимчасовий кордон з Кримом. І ми повинні розуміти, це безпека України. На жаль, в цій області не все так безпечно, як нам би бажалося. Дякую, пане Бориславе. З нами на зв'язку був Борислав Береза, народний депутат України. Пане Рифате, от ця ситуація з Херсоном, це майже на межі. Оці нелегальні перевізники говорять про пана Намітулаєва, про те, що таксисти, було кілька збурень таксистів, коли вони влаштовували певні провокації, нелегальні ці таксисти. Пан Борис Бабін, колишній, тоді вже ще виконуючий обов'язки представника президента Автономної Республіки Крим, яке розміщується в Херсонській області, він говорив, що гроші на оцю підвищення криміногенної ситуації в Херсоні, вони йдуть з Криму окупованого. Чесно кажучи, є такі заяви від Бориса Бабіна, коли він виконував. Про Намітулаєва, Намітулаєв переховується в Криму. Дивіться, тоді це треба було заявляти і, маючи повноваження, це доводити до якогось з'ясування. Я, виходячи з того, скажімо, що мені відомо, і принаймні посилаючись на звернення людей, я можу підтвердити те, що сказав пан Борислав, що Херсонська область, вона є дуже складною з точки зору таких тіньових різних таких схем. А там, де є тіньова економіка, то там, зрозуміло, є і більш такі страшні речі. І не просто контрабанда продуктами, а контрабанда наркотиків, можливо, бути інші речі. І це все створює вразливість в наш бік, бо, як правило, такі всі явища повністю використовуються спецслужбами. Я можу сказати про те, що, знаєте, це в тому світові, в кримінальному чи в економіці, це як і в природі. Якщо ви
убираєте якийсь фактор, це не означає, що там не з'являється нічого нового. Воно просто не може бути нижче. І особливо в кримінальному світові, скажімо, як би там багато не говорило про Немитулаєва, ну це дійсно людина, яка зрадила Україні, яка, перебуваючи в Криму, вона тримає певний контроль над економікою Генічеського району. Про це відомо і спецслужбам, і іншим правоохоронним органам. Багато чого починалося, але нічого не було доведено до кінця. Але як би там при тому не було, Немитулаєва там немає, в якійсь мірі послаблення його позицій, воно одразу привело до того, що там відбувається певний перерозподіл. Тобто в кримінальному світові також відбувається перерозподіл. І до мене сьогодні звернулися люди з Генічеського району про те, що починаючи з травня цього року, це вже з травня цього року, там відчуваються такі процеси, пов'язані з прибулими, ну, як вони кажуть, донецькі. Ну, це так називають ті, хто до мене звернувся. Я запитався, в чому це виглядає, як це виглядає і чому вони вважають, що там відбувається перерозподіл. Вони мені сказали, що в першу чергу є такі відчутні вразливі сфери, як перевізники, таксисти і ті, хто перевозить там інші там вантажі через кордон або щось інше, невеличкі вантажі, їх перевантажили щодо поборів. Тобто перепорядкували комусь Перепорядкували, і вони кажуть, що приїхали донецькі і встановили нові побори, нові ціни. І були люди, які спробували, ну, скажімо, сказати ні, і з ними фізично, ну, скажімо, їх примусили. Ви погоджуєтеся з думкою пана Борислава, що увага у цьому регіону вона була недостатня? Взагалі, з того, що ми почули, з того, що ми бачимо, от у мене складається враження, що оце якраз і є та проблема відсутності цілісної стратегії по Криму. Бо, в принципі, це Крим. Слухайте, там було на самому початку дуже багато таких напрацьованих, ну не дуже багато, були певні напрацьовані такі пропозиції щодо того, для того, щоб зробити, майже виходячи з того, що відбулася, знаєте, така певна трагедія, що встановлений адміністративний кордон, Крим окупований тимчасово Російською Федерацією, тут перервалося дуже багато зв'язків економічних, тут занепад, немає роботи. Коли ми розпочинали громадянську блокаду, я можу про це сказати. Однією з ідей було те, створити в Генічеському району такий, знаєте, такий хаб, де були би виставлені продукція для Криму, але яку могли би скуповувати в певних обсягах лише ті люди, громадяни України, які виїжджали би на цю сторону для того, щоб прості мешканці, щоб скупитися, і вони могли би скупатися ще в таких обсягах, щоб вони могли там десь відкривати невеличкий бізнес. Щоб просто дати можливість тим фермерам, іншим виробникам Херсонської області, щоб вони не втрачали так багато від того, що перервалися зв'язки з Кримом. А з іншого боку, щоб чесні люди, ті, які віддані Україні, вони могли б на чомусь і себе утримувати, свої родини, і, можливо, на цьому заробляти. Ви знаєте, одного разу мене визвав президент і поклав довідку, і там достатньо поважні інституції написали довідку про те, що ті, хто планує цю громадянську блокаду, вони хочуть перерозподілити ринок продажу продуктів і таке інше. Я сказав, все, ми не будемо робити хаб, але ми Крим перекриємо з точки зору постачання тих ресурсів, якими підсилювалися окупанти. І таким чином ми перекрили і цю безмежну торгівлю. І те, що говорить пан Борислав, тут можна дуже багато говорити. Є і більше люди, які більше мене знають за цю блокаду, але в тих 450-500 вантажівок, які щоденно пересікали цей кордон, більшість з них вони продукцію перекачували вже на материкову Росію. Тобто і тут дуже великі наявні гроші. З цих грошей Аксьонов, там, які залишалися в Сімферополі, він платив оцій самообороні, бо вони ще не були на бюджеті. Частина грошей приходила в Київ і роз'їдала як ржа апарат державний, але найстрашне те, що відбувається
відбувалося, що в деяких машинах, які були зупинені нашими людьми, ну, скажімо, в тому числі там були вироби з дерева, як двері, так і інше, це були якраз там приховані спеціальні сховища для перевезення наркотиків. Ще одна тема, яку я хочу, щоб ви прокоментували. В Верховній Раді 8 липня в комітет зареєстрований законопроект про кримінальну відповідальність за умисне невизнання приналежності Україні анексованого Криму і окремих районів Донецької і Луганської області. Автори законопроекту Парубій, Вікторія Сомар і Марія Іонова. І от тут виникає питання. Ну, зрозуміло, що люди, які говорять публічно, що вони не визнають, що Крим не є окупований, що це, мовляв, народний референдум, я все розумію, але в останні дні. От на ваш погляд, як ми маємо розцінювати подібні законопроекти, які, ну, не можуть бути взагалі прийняті цією Радою? Ну і знову ж таки питання, чи будуть вони прийняті наступною? Ну, дивіться, я тут скажу про те, що взагалі така норма, яка передбачала відповідальність, здається, від 3 до 5 років, вона в Кримінальному кодексі, вона існувала і існує. Вона називається «вчинення дій», які несуть загрозу територіальної цілісності України, ну і далі там деталізується вчинення дій. В наших таких гібридних умовах, не лише гібридної війни чи інформаційних там таких всяких атак, але просто гібридності поведінці громадян України виявилося, що така норма, вона, ну скажімо, може її можна якимсь чином обійти. І тут просто автори цього законопроекту, бачите, вони деталізували. Для нормального суспільства це не було б потрібно. І тут там вона починається як здійснення дій, які несуть загрозу, і потім кома, і потім умисне невизнання. Це деталізація вчинення дій. Умисне невизнання – це початок того, як людина може вже здійснювати потім дії. І в даному випадку я цю деталізацію вважаю доцільною. Ну, шкода, що я шкодую, що мені це не прийшло на думку раніше набагато. Але те, що зробили мої колеги, це правильно. В будь-якому випадку, ну, якщо не ми, як кажуть інші, які прийдуть в новий склад парламенту, я думаю, що вони все-таки продовжать цей закон. Ну, я б його прийняв, бо, знаєте, ну, скажімо, я вчора дивився одну з передач, я не рекламую ні канал, але там виступали народні депутати. Один негідник все ще повторював про те, що йде громадянський конфлікт. Він все ще повторював. А сьогодні вже запустили, до речі, так званий «давайте поговоримо». Да, «давайте поговоримо». Я сюди їхав, я дивився, це жах. Це просто жах. Ні, це не є телеміст. Це просто в студії в Москві, здається, там сидять, але і українці, і росіяни, ну ті, хто називає себе українцями, це не справжні українці. І тому я думаю, що це умисне невизнання, це треба зупинити інакше. Це як мислевірус, його треба зупинити, іначе буде хвороба. Дякую, пане Рифате. Ну що ж, на цьому ми з вами прощаємося. На студії був Рифат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Для вас працювала Лариса Воложина. І перед тим, як передати слово Мідату Халілу з новинами кримськотатарської мови, я ще раз хочу акцентувати вашу увагу на тому, про що тут говорилося. Про те, що гібридна війна передбачає все ж таки всебічні дії і всебічну відсіч агресорові. І на ниві правозахисної, і на юридичній основі, і навіть в словах треба давати відсіч. Ну що ж, на цьому я з вами прощаюся. Для того, щоб завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на нашу сторіночку у Фейсбуці. На все добре.